Супер. Вітаємо вас на наших зустрічах дослідження штучного інтелекту в рамках проєкту «Проактивний педагог». Дуже раді бачити пані Олену, вчителя біології. Правильно? Ми вже з вами бачилися минулої зустрічі, і це як зустріч давніх знайомих вже сприймається. Так, дуже раді. Тож, сьогодні поговоримо про деякі інструменти, які ми змогли на сьогоднішній момент дослідити, опанувати, можливо, тільки познайомитися. Про що мені хочеться розказати нашій аудиторії? Я прочитала відгук в Фейсбуці створення платформи Каскафан. Можливо, ви чули, пані Олене? Не чули. Ви можете увімкнути звук, ми з вами вдвох, тому ми не будемо заважати один одній, це точно. Так, далі. Так. Зараз ви бачите, так, мій екранчик? Так, бачу. Супер. Тож, це безкоштовний генератор казок. Ну, умовно безкоштовний, тобто 5 казок за один день, дається. Ось ця публікація на блозі вийшла. Для того, щоб ознайомитися з цим ресурсом, ми переходимо Каскафан. Потрібно зареєструватися через Google аккаунт. Я зареєструвалася, вже спробувала декілька казок зробити. І натискаємо «Створити казку», «Створи свою казку». І надаються певні категорії. Ну, мені подобається, наприклад, категорія «Козаки». Ми можемо обрати, да, ну, якщо у нас якісь тематичні заходи, або, не знаю, ну, будь-що пов'язано з виховною діяльністю, то ми можемо обрати, наприклад, тему «Козаки». Далі, головний герой. Головний герой, не знаю, можливо, учень, напишемо, 5 класу. Класу. Іван. Сюжет. Сюжет можна не обов'язково, але, наприклад, як Іван допоміг друзям. Ось. І створити казку. Чекати потрібно десь хвилинку. Якщо є бажання, ви можете спробувати паралельно створити свою власну казку. І після генерації у нас буде тільки текст. І, можливо, одне зображення, яке ми можемо його змінити потім. Але цей текст ми можемо редагувати. Ось такий у нас Іван. Ну, не 5 клас. Так, жив у маленькому селі на краю степу хлопчик на ім'я Іван. Він був учнем 5 класу і мріяв стати справжнім козаком. Іван був дуже розумним і винахідливим хлопчиком, але його найбільшою мрією було знайти пригоди. Одного разу, коли Іван гуляв по степу, він зустрів старого кобзаря. Кобзар був дуже дивним і мав чарівну кобзу. Він сказав Івану, що якщо хлопчик допоможе йому знайти загублену ноту, то кобзар подарує йому магічну силу та допоможе виконати будь-яке бажання. Іван згодився допомогти кобзарю, і разом вони вирішили на пошуки загубленої ноти. Вони подорожували через густий ліс, перетинали гори і переправлялися через річки. По дорозі вони зустріли багато цікавих персонажів, таких як веселий гном, розумний ліс та смілива принцеса. Кожен з цих персонажів мав свою проблему, і Іван допомагав їм вирішити їх. Він використовував свою розумність, винахідливість, щоб знайти рішення. Наприклад, коли гном втратив свою магічну шапку, Іван
знайшов її під деревом, де вона випала. По довгих і небезпечних пригодах Іван і Кобзар нарешті знайшли загублену ноту. Кобзар був дуже щасливий і виконав свою обіцянку. Він подарував Івану магічну силу, яка допоможе хлопчику стати справжнім козаком. З магічною силою в руках Іван повернувся до свого села і розповів усім про свої пригоди. Всі діти були захоплені, хотіли стати справжніми козаками, як Іван. Іван став лідером козацького загону і навчив своїх друзів бути сміливими і винахідливими. Вони проводили тренування, де вчилися стрибати через вогонь, стріляти з лука і виконувати різні завдання. Кожен день був повний пригод і сміху. З часом Іван і його друзі стали справжніми героями свого села. Вони допомагали людям захищати село від злодіїв і завжди були готові допомогти тим, хто потребував. Ну, ось така генерація казочки, але ми можемо з вами змінити. Якщо ми натискаємо ось тут, то ми можемо поміняти певні абзаци навіть, або тексти, або виправити помилки, якщо такі бувають. Зміни збереглися, і ми можемо поділитися. От, наприклад, копіювання цього покликання скопійовано, і ми можемо поділитися і провести певні навіть такі, ну, кому подобається, тобто зібрати вподобайки. Пані Олена, ну скажіть мені, будь ласочка, як вам такий ресурс? Я знайома з іншим ресурсом, який створює казки. Storyteller, здається. Там ще пропонують на вибір, але на платній основі, для якої вікової категорії ви хочете створити казку. Угу. Від 4 років починаючи до 12, здається. Ну, я на безплатній основі, тому я... І там треба в промті задати тільки що, про що розповідь ви хочете. Угу. Я з біології пропонувала, як клітини імунітету долають хвороботворні агенти. То воно мені видало таку цікаву історію. Я от зараз хотіла спробувати зайти, бо в бібліотеці зберігаються ці казки. І також воно дає ресурс, здається, 3 казки на день безкоштовно. Угу. І... один малюнок до казки також генерує штучний інтелект. Я от хочу знайти і не можу. Зараз пошуку себе, щоб вам показати, як воно виглядає. Хоча. Да, супер. А в мене таке питання. Українську мову підтримує, так, цей Storyteller? Раніше я складала, текст був на англійській мові, а потім я перекладала. І вже українською мовою був текст. Ага, я не пам'ятаю, останній раз я про гідру пропонувала, створи мені історію про гідру, маленький водний монстр, який не вміє плавати. І ага. Там була цікава історія, як його рибка навчила плавати. То я дітям пропонувала таку, ну, і казку, і, власне, і діти у мене складали самі казки. Ну, то вже можна порівнювати рівень, і як дитина складає, як штучний інтелект, звичайно. Але так було цікаво. Якщо хочете, я можу показати. Да, звичайно, звичайно. Ми ж тут збираємося для... Для цього мені треба зайти. Зараз зачекайте на свою падледошку. Зараз. Добре. Ну, це діти складали казки. Це я вам одразу кажу, що це не цей ресурс, бо я туди не встигла завантажити. Боже, це ж треба ще знайти творча робота. Десь у мене була творча робота учнів. Не хвилюйтеся, у нас часу не обмежено. Ми в повному такому розслабленому стані. Такий формат. У нас не конференції, не презентації. У нас такі теплі зустрічі з однодумцями. Творчі. Може, спробую в пошуковому. Так. Во, творча робота учнів є. Супер. Так, тепер, напевно, ви мені маєте дати доступ, да? Я думаю, що тут у мене така демократія, що кожен може заходити, виходити, показувати. Там на горі поділитися, я думаю. Я бачу, так. Да. Я думаю, що у вас є, там немає в мене обмежень.
Маю тільки вкладку відкриваю зараз. Вікно. Угу. Чомусь вікно відкриваю, так. Угу. Ще раз спробую. Не дає поділитися? А, ось о, є. Супер. Ну, ви, зараз вам видно екран? Так, обожнюю цей ресурс Padlet Bot. Ви підписані так, щоб у вас була... Так, я підписана, у мене зберігаються всі мої створені Padlet дошки, у мене їх багато, бо я люблю цей ресурс, бо він має таку функцію, як спільне користування. Ми з дітьми, тут є і оцінювання лайками, діти оцінюють роботи один одного. Коментарі. І писати коментарі, так. Да. Так, ну, мемуари прісноводної гідри, це дитина мені створила, так, а вже ресурс ідіограм, вже ми за допомогою цього ресурсу, от бачите, додавали такі картинки, а я вже цей текст у Вепіку, є такий ресурс Вепік, має безліч можливостей, як і Canva, до речі. Так. І отак, так, да, ну, такі, це діти в мене. Ви оцінювали таку роботу? За якоюсь 12 балів я ставила, що ви маєте на увазі. Творчі роботи у мене завжди 12 балів, бо основною умовою було складіть, будь ласка, казку, але так, щоб вона мала біологічний зміст обов'язково. Щоб вона не просто була вигадана, а базувалася на якихось біологічних поняттях, функціях, розумієте? Ну, написано, от, наприклад, одного разу гідра сиділа і згадувала про свою молодість. Хоча можна сказати, що гідра завжди молода, вона ж потенційно безсмертна. Діти мали на увазі таке явище, як регенерація. Ну, да, цікаво. А ці картинки діти самі? Ні, у дітей не вдало отримується, ми разом. З дітьми вони мені пропонували, да. Бо створення картинки залежить від промпту і ну, від як ви правильно задасте запит. Да. Це велике значення має. Ну, і інші, і наш улюблений айдіаграм вже перестав бути повністю безкоштовним. Я виказала 25 на день, да. Стало. Ну так. Дуже дякую, дуже дякую. І так, якщо зараз я знайду цей ресурс, поки ви будете розповідати, то я покажу, як він виглядає. Супер. Будемо дуже вдячні. Так, що у нас далі? Що у нас далі? Дивимося. Так, це була у нас ця казочка. Так, і тепер наступний ресурс ArtGuru. Можна обробляти свої зображення. Переходимо на цей ресурс ArtGuru. І він дає наступні у нас тут можливості. Ми можемо обрати стиль. І нам потрібно завантажити свою фотографію. Так, десь зараз подивимося. Якусь фотографію. Так. І після цього він умовно безкоштовний. Ми бачимо, скільки є кредитів ось тут на горі. І в залежності від того, який ми обираємо стиль, цей обрати. І ми вмикаємо генерацію. Я думаю, що можна завантажувати. Ну, ось, в принципі, є схожі риси. І цей можна завантажувати вже
саму фотографію. Ну, от можна погратися, поки є кредити, один кредит на створення, можемо подивитися, що воно буде. Якщо ми змінюємо на фентезі 3D, не знаю, що очікуємо побачити, а щось, думаю, побачимо. От генерація, зменшується кількість кредитів, ну ось так. Ось такі. Ми бачимо картинки. Можна, я думаю, використовувати, якщо в одному стилі є бажання отримати або вчених, або письменників, зробити галерею, або для певного періоду, які працювали в цей період, і зробити таймлайн і портретну галерею. Можна, я думаю, залучити дітей для того, щоб були створені такі зображення відомих постатей. Як ви вважаєте, пані Олено? Я використовувала трошки інший ресурс, дітям пропонувала, а там свої фотографії за допомогою ресурсу вони переробляли в аніме. Вони дуже полюбляють аніме. І тому вони мені понасилали, були дуже багато таких фото, але їм було дуже цікаво. З власними фотографіями працювати, можливо, потім зробити себе героєм якоїсь повчальної історії або навчальної, або щось, і буде якийсь міні-проєкт. Так, це урізноманітнює, на мій погляд, процес навчання, ці всі ресурси, технології. Досить швидко ми отримуємо певний результат, який ми можемо використовувати вже в презентаціях, в міні-проєктах, а може і в проєктах. Так. Ну, ось ці два ресурси, які я спробувала, як вони працюють, дійсно умовно безкоштовно, можна зареєструватися і використовувати їх у навчальному процесі в певних межах. Так, згодна з вами. Ну, хотіла показати, знайшла я цей ресурс. Можна, да, я покажу його? Так, супер, ми будемо дуже-дуже раді. Зареєструвалося багато людей. Не знаю, можливо, не підходить субота. Надіслала всім запрошення. Ну, ось як. Зараз вам видно? Так. Storyteller. Супер. Storyteller. От написано «Моя бібліотека» – це місяць 0 із 3. Тобто він дає кредит безкоштовний 3 на місяць. І жінку пропонує пригода, час спати, освітній, розвиток навичок, емоційне подолання, мова, загоєння, день народження. Нормально, в принципі. Ну, от, створити, бачите, виберете тип історії, пропонує. Тут уже далі інші категорії преміум, коштовні версії. Ну, навіть не знаю, пригодницька повість, пригодницька повчальна історія, про що обрати? Казка на ніч, повчальна історія, можливо. Так, давайте, повчальна історія. Налаштовуйте свою навчальну історію. Назва вашої історії, наприклад. Наприклад, ну, не знаю, так швидко. Наприклад, ага, перша англійською мовою. Пригоди. О, пригоди. Угу. Ну, наприклад, виноградного равлика. Ні, просто равлика. Добре. Равлика. Мені вже цікаво. Пригоди равлика. Короткий зміст вашої історії. Так. І бачите, тут треба запропонувати короткий зміст історії. А якщо ми відкриємо чат GPT, наприклад? До нього звертаюся, коли у мене, знаєте, от у мене зараз, а вам зараз видно чи ні?
Да, видно. Я його відкрила, ось. Угу. Тут і вчора я зверталася до нього, бо 30 листопада буде Всесвітній день домашніх улюбленців, і я дітям, ну, хотіла запропонувати якусь цікаву назву для фотоальбому, який діти мені надішлють. У мене вже є там декілька, діти вже поприсилали своїх домашніх улюбленців. Так, запропонуй цікаву історію про равлика, да? Угу. Нам потрібно, може, скільки слів? Ні? Там скільки слів? Тут головне сюжет. Сюжет. Артефакт. Надивижний артефакт. Магічне зеркало. Ну, давайте що. Як равлик, пригоди равлика, равлик знайшов магічне зеркало. Тільки кого там він знайшов? Вже ж треба дочитати. Знайшов магічне зеркало лисички. Ну, а равлик хай знайшов магічне дзеркало. Не знаю, кого. Сороки, наприклад. Сороки. І намагається відшукати власницю. Тут також обмежена кількість, до речі, дається до запиту. Так, да, я бачу, тут 70, і воно зменшується, зменшується знаків. Власницю знахідки. О. Що не подобається? Не знаю. Invalid input. Вибільшення. Тільки літери, цифри. Так, не тільки літери. Можливо, тільки... Можливо. Тільки англійською, можливо, йому потрібно. У вас стоїть переклад сторінки? Так, да, у мене стоїть переклад сторінки. Ага, добре. Я думаю, що, можливо, він просто не... Хоча пригоди равлика він взяв. Він зрозумів пригоди равлика. Можливо, літеру І українську не розуміє. Ні-ні. Він, я задавала, бачите, тут є навчальні предмети ще, наука, от, допустим. Так, він так. Дає мені. Бачите, значить, це все ж таки платний. Я не знаю, чому так. Короткий зміст. Можливо, не... Можливо, короткий зміст нам не... Не знаю. Можливо, а можливо, у вас три історії вже використано? Ні-ні, у мене було написано кредит 0 із 3. Ага. Тут, можливо, треба... все ж таки, ну, спробуємо. Але я писала на, не перекладала останній раз. А, українською писала, да? Угу. Ви зараз вимкнули демонстрацію екранчику свого. А я включила перекладач і зараз... А, да, вибачте, будь ласка. Ні. Я думала, може, випадково. Бачите, ні. Ну, добре, буває таке. Це не зрозуміло, в чому причина, але ми бачимо, що працював. Ну, равлик, а ми спробуємо ще раз. Ага, спочатку пішло. Добре. Щось не так, бачите, навіть пішли якісь технічні... Що тут у мені він? Ну, можливо, в такій спокійній обстановці вийде. А ну, равлик. Пане, щоб не хвилюйтеся, воно в нас зустрічі такі, що ми пробуємо, щось відкриваємо, і це не залежить все від, тільки від нас. Ну, бачите, равлик шукає друзів. Угу. Наука не бере, не дає. А знов-таки, оживіть мою історію, чому так, я не знаю. Ну,
Можливо, іншим разом, якщо спробувати буде, вийде. Вибачте, будь ласка. Ми робили таку казку до Дня толерантності, то ChatGPT писав, потім ми коригували цю казку, а потім Ideogram створював зображення, а все збиралося на платформі Canva, тому що, щоб кожен текст був ілюстрований, тут в цих тільки одна ілюстрація додається. Щоб було ілюстровано кожна сторінка, то завантажувалися в Canva вже ці генеративне зображення штучним інтелектом зроблені, і потім формувалася казка. В Canva в презентацію ви маєте на увазі? Ми обирали бук, шаблон. Шаблон бук. Вже в шаблоні бук робили текст, обирали шрифт, додавали зображення, і наприкінці виходила казка. Можна подивитися. Зараз. Ну, так. Зараз подивимося. Ось тут є казка, яку ми потім озвучили і виклали на YouTube-канал. А ось сама казка. Ось на екрані не видно її. Ви не вивели. На екран не вивели. А зараз? Зараз видно. А, супер. Ось, і казка про толерантність. І ось такі зображення, це в айдіограмі. І ось такі сторінки. Ось. Такий результат. І потім ми ще створили питання по роботі. Ось ресурси, які було використано. Супер. Ось. Тож, я вважаю, що ми попрацювали плідно. Як ви думаєте, як штучний інтелект може змінювати підхід до навчання? Ну, навчання стає більш цікавим, це по-перше. По-друге, креативне мислення розвиває у дітей, звичайно. Ну, і допомагає розкрити сутність якихось проблем, розумієте? Ну, те, як з моєї точки зору. І стає більш цікавим, навчання для дітей стає більш цікавим, бо ми можемо показати, що навчання – це не тільки текст в підручнику, правильно? А може бути і ось так. Да, дійсно, і мені здається, що потрібно розуміти, перш за все, що студент, учень головний над цим ресурсом. І учню потрібно казати і доводити, що не все, що прописано, це є дійсність. Тобто ти головний, ти потрібен відсортувати інформацію, яку ти отримав, використати її, можливо, ідею взяти, можливо, розширити цю ідею. Тобто тебе зернятко дається, а ти потім це зернятко вирощуєш і вже буде в тебе якийсь певний продукт. Так, можливості дійсно колосальні, на мій погляд, і змінюється підхід і дається більше розуміння і, можливо, навіть responsibility. Тобто ми повинні бути відповідальні за всі ці кроки, які ми робимо, використовуючи штучний інтелект. Так, на жаль, більше я ресурсів не підготувала, так, щоб вони працювали. Є в мене певні свої, тут на листках записую, що цікавого зустріла протягом тижня, але потрібен час для того, щоб опанувати. І дійсно, забирає багато часу, пишуть, що безкоштовно, тільки заходиш, ведіть карту, там ведіть те, і це відразу відсіюється, тому неперевірені не хочеться відкривати таким чином. Тож,
Пані Олена, ну я вам щиро дякую, що ви зі мною, що ви з нами. Усі посилання на ресурси ми під відео опублікуємо. Будемо працювати. Я бажаю здоров'ячка, натхнення, перемоги. Прагнемо усім серцем. Навзаєм. Вам дякую за цікавинки. Буду також використовувати, практикувати. Але ви знаєте, все неможливо використати. Все одно зупиняєшся на чомусь одному, але пробуєш, експериментуєш, намагаєшся якось трошки урізноманітнити. Я з вами погоджуюсь, воно і не потрібно все. Воно і не потрібно. Комусь один ресурс заходить, і іншому інший. Але це цікава подорож до пізнання чогось нового. І дуже, дуже дякую, що ми мандруємо разом. Дякую вам. Тож, на все добре. Гарного вам дня. Тримаємося. До нових зустрічей. Навзаєм. До побачення. До побачення. Thank you.